Одним з видів спорту, які вимагають найбільших витрат, споконвіку вважаються теніс, гольф та кінний спорт. Мало кому відомо, що у Бухівському районі вже давно існує кінне господарство «Ніна», яке готує справжніх чемпіонів цього надзвичайно красивого спорту. Нещодавно ми мали можливість спостерігати, на що здатні коні з кінного господарства «Ніна» на одному з найпрестижніших турнірів України. Днями неподалік від Бориспіля у заміському клубі «Бутенко» проводився один з найпрестижніших турнірів кінного спорту «Ніко-2009». На ньому виступали десятки найкращих коней України. Змагання проходили у дисципліні конкур – подолання перешкод на швидкість та з найменшою кількістю помилок. Конкур вперше розпочали проводити у Бельгії ще у середині 19 століття. Але для країн пострадянського простору цей вид спорту досить новий. Ним почали займатися лише у другій половині 20 століття. Як показує практика, досить успішно. Цього року кінне господарство «Ніно» на турніри представило 6 коней. 3 з них зайняли призові місця на різних етапах турніру. Взагалі, кінне господарство «Ніна» – одне з найбільших у нашій країні. Скажіть, будь ласка, скільки взагалі у вашому господарстві коней налічується? Ну, на сьогоднішній день 40 коней. І коні приблизно всі от такого класу. Це дуже багато. Якщо на конюшні ми знаходимося, от конюшні Бутенка, у них 35 дійників, а у нас 60 дійників. Із них 40 заповнені нашими конями. Чим же такий престижний турнір «Ніко»? Справа в тому, що на ньому вже не перший рік виступають спортсмени та коні, які неодноразово займали призові місця на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. І перемогти їх – це велике досягнення. У цьому переконані і його переможці. Це хороший турнір, всеукраїнський, дуже добре організований. Для опиту всадників лошадей дуже хороший, полезний. На першому маршруті коні з господарства «Ніна» посіли перше та друге місця. На другому – перше та третє. Найприємніше те, що на цих змаганнях вони виступали вперше. Хоча кінний спорт в Україні ще тільки розвивається, кожного року ним захоплюється все більше і більше людей. І кожного року на світових змаганнях з'являються нові імена коней українського походження. Георгій Тарасевич, Олександр Костенніков, студія «Барт», Бориспільський район.